теперь официально плохая новость. А что сейчас происходит в российском руководстве военном? То есть, как мы слышали пару дней назад, по сведениям британской разведки, Шойгу, главного командующего, отстранили вообще от дел в России. Ну, вы знаете, давайте не путать, я не знаю, как, трусы и часы. Шойгу никакому военному руководству отношения никогда не имел. Это абсолютно штатский чиновник, он и не занимался конкретным руководством. Но с военным руководством свои проблемы. Вот давно уже отстранен от руководства начальник генерального штаба, но сохраняет свой пост Герасимов. Где великий Дворников, победитель Сирии? Помните, нам торжественно объявили, что вот новый главнокомандующий, палач Алеппо, назначен. Этого палача, он очень успешно воевал с маджахедами, у которых не было ни авиации, ни ПВО, ни серьезного оружия. И он их уничтожал десятками тысяч, изгаляясь там, нанося удары там со дна Каспийского моря, помните, они упражнялись. Да, да, да. Вот здесь его неделю хватило его на руководство операции. Сейчас мы уже не помним, кто там. Путин опирается сейчас на ФСБ. И вот это неизбежно, каждое поражение на фронте, конечно, обостряет все эти конфликты в бункере, институциональные конфликты между ФСБ и вермахтом, если хотите. Я повторю свой политический прогноз. Я не считаю себя глубоким военным экспертом. Ну, я что-то понимаю в ядерной стратегии неплохо, но не очень разбираюсь в конвенциональном оружии. Но я хороший специалист по российской политической кухне и внутренней политике. Вот два психологических удара разрушения Крымского моста и освобождение Херсона просто разрушат путинский режим и очень быстро приведут его к капитуляции. Да, я понял. С этим разобрались. Спасибо вам большое. Единственное, что вот просто с политической точки зрения, вы сказали про Шойгу, что он никакого отношения не имеет, да, к вооружению, к армии, но он же министр обороны, и вот просто интересно связь найти с этим, что его отстранили, с чем это связано и что это за собой повлечет. Ну, он пустой человек и был пустым человеком, но когда страна, диктатура, авторитарный режим терпит поражение, нужно назначить виновного. Ну вот назначили виновного. Но это слишком легкая и маленькая цель, виновный Шойгу. А пока на Україні продовжується насильственна українізація. Давайте поговоримо з вами почнемо говорити про ці псевдореферендуми. Ну, бачите, хто не приходить до мене в ефір, там чи то військові, чи то експерти, всі говорять, що провалився їхній план із проведенням псевдореферендуму. Скільки б вони не переносили ці дати, то, вочевидь, найближчим часом їм таки не вдасться це організувати. Що ви бачите по Маріуполю? Там є якісь рухи в бік псевдореферендуму? Дивись, по Маріуполю рухи вже були, вони підготували списки виборців, і це все. Більш нічого немає. Нічого немає чому? Тому що для проведення референдуму їм потрібно звільнити всю Донецьку область. А ми розуміємо, що залишилися самі укріплені міста. І те, що пишуть, що Путін начебто поставив завдання звільнити до 15 вересня, я думаю, що це неможливо. І вони не можуть провести референдум, доки вони не звільнять це все. І я вважаю, що вони також не можуть розпочати референдуми такого ж плану у інших окупованих областях, тому що якщо провести референдум, скажімо, в окупованій частині Запорізької області, то окупанти зіштовхнуться з дуже високою ступінню недопонімання з боку мешканців Донбасу. Чому ті, а не ми?
Так, мешканцям Донбасу 8 років вкладували у мізок, що ви скоро станете частиною Росії, потерпіть, комунізм от-от буде. Да? А якщо вони побачать, що хтось увійшов до складу Росії до них, це буде дуже велика межа бунтів, межа, яка може призвести до бунтів. До бунтів там може призвести будь-що, тому що вже на зараз в окупованих містах, які вже під окупацією 8 років, майже не залишилося чоловіків. Всіх чоловіків мобілізували, і на мій превеликий жаль, більша частина з цих чоловіків вже їх немає, тому що їх мобілізовували лише для однієї цілі – бути гарматним м'ясом. Цих людей відправляли на вогньові точки під Маріуполем лише для їх виявлення. Так? І дуже багато людей там лягло. Друга справа, яка може привести до бунтів, от буквально зараз я дивився відео, як у Донецьку в окупованому, в Калінінському районі, це центр міста, люди стоять у чергах за водою до струмочка. Це дикість, тому що в людей вдома немає води вже багато місяців. Воду дають декілька разів на тиждень, декілька годин. Вода не доходить до верхніх поверхів. Це дикість, але це дикість на зараз, на вересень. Що буде в жовтні, що буде в грудні, не знає ніхто, тому що якщо немає води, не буде води в системі опалення. А якщо вона там навіть буде, то я вам скажу, як людина з опитом Маріуполя, якщо в тебе вдома немає води, ти будеш зливати воду з системи опалення. Тому з опаленням там буде дуже велика біда, з водою там буде дуже велика біда. Якщо немає води, то дуже великий ризик інфекцій, дуже великий ризик антисанітарії та таке собі інше. Не можу казати точно, в яких є зонах, ви розумієте, але скажу, що стало різко тихо. Різко тихо. Є ці, я би сказав, їх фрункульні прориви, так, але різко тихо навіть по кількості обстрілів протягом дня. Ми собі мали таку табличку і рахували, з якої години, по яку найбільше стріляють, чим. Це соціологія така війни. Однозначно стало тихше, а після подій на півдні останні два тижні, ну, тишина, притишина. Тобто пострілюють, але тишина, притишина. Тобто те, що кажуть експерти, те, що журналісти, розслідувачі дізнаються про те, що в росіян виснажуються запаси снарядів і артилерії, це виглядає на правду? Це я бачу, направду, я бачу тих людей, які нещасно одягнуті, нещасно, тому що приходиться їх жаліти і одягати, ужас, жахливий одяг, кормити. Це кидають м'ясо, це якісь незрозумілі нові корпуса, але мені здається, що це від безвихіді. Ви їх бачите, бо вони здаються досить активно в полон? Кормити, що ви маєте на увазі? Ви їх підбираєте і відгодовуєте? Ось. Це не полон, це ми підбираємо, звичайно. Ну, тому що дивимося на тих людей, які, я не розумію, на що вони взагалі пішли в армію, у них немає в дусі патріотизму. І точно впевнений, що фінансово їх обмануть. Точно. Тому просто загинути і забули про нього. Це здебільшого представники українського соціуму, які залишилися на окупованих територіях, які не мали свого «я», а тепер своє «я» вони через своє відсутність «его», да, вони тепер змушені бути м'ясом на передових лініях. Коли ви їх відгодовуєте, відкормлюєте, берете під свій прихисток, що питаєте? От нема такого, там, як ви, українці, йдете проти нас, так само українці? Навіщо вам це здалося? Чи розуміють вони, що вони є гарматним м'ясом для Росії? Ну, я відразу скажу, що наша задача – передати їх. Ми нічого з ними не робимо. Ми взагалі не спілкуємося. Це інший рід військ. Ми стрілецький. Тому ми з ними взагалі не контактуємо. Просто передача.
мовчазна передача. Ми лише бачимо, можемо оцінити. Це я зразу вам відповідаю, не буду придумувати міфи, легенди, ми просто передаємо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.